19.30. Виборча дільниця 885 чекає на останніх виборців. Бажаючих прийти під саме закриття немає. Члени комісії готуються зачиняти двері та розпочинати підрахунок голосів. Не було ніяких проблем, день пройшов нормально, не було ніяких ексцесів. Ті, хто хотів, ті проголосували. К сожалению, явка маленька, всього лише 38% на 7 часов. Втім, фактично за 5 хвилин до закриття одразу двоє виборців прийшли, щоб реалізувати своє конституційне право. І саме Максим став останнім миколаївцем, який проголосував на цій виборчій дільниці. Завжди голосую. Право вибору. Хочу якось повлияти, може, хоч чуть-чуть. Завжди прихожу за 5 хвилин до вибору. Завжди. Так от виходить. Приїжджаю за 10 хвилин, за 5 хвилин вихожу, щоб попасти в об'єктив. Що бентежить на цих виборах, так це явка виборців. Для Миколаєва дуже мало. Хоча, судячи з усього, така ж ситуація і по всій країні. 20.00. Голосування завершилося. В Миколаєві без великих порушень. В Україні – по-різному. Але нас, в першу чергу, цікавить Миколаїв. Тож, лише один невтішний факт. Явка виборців по місту не дотягнула і до 40%. Що ж, не хотіли обирати самі – не ображайтеся, коли це зробили за вас. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.